Москва з усіх сил намагається повернути собі статус наддержави і впливати на увесь світ. Проте на рівних тягатися з Європою, США та Китаєм вона не може. Тому Москва готує нову геополітичну страву. Палаючий салат «Холодна війна 2». Росія ніколи до кінця не визнавала незалежності колишніх радянських республік. Нехай у нас вони будуть оцим апетитним шматком сиру. Притому цей сир поступово розповзався хто в бік Європи, хто до Китаю, хто до арабських держав. Але Росія кілька разів намагалася таки повернути хоча б економічно їх під свій контроль, створюючи такі проекти як Митний Союз, Єдиний економічний простір, Євразес і нарешті Євразійський економічний союз. Проте ще до початку війни з Україною, санкції та падіння цін на нафту, російська економіка почала розвалюватись, а країни-сусідки не дуже хотіли утримувати монстра за власний рахунок. Російські проекти так і не змогли стати хоч якоюсь альтернативою ЄС чи китайському шовковому шляху. Тоді в Москві вирішили краще в пострадянських країнах розпалювати конфлікти. Жертвами такої політики вже стали Молдова, це Придністров'я, Грузія, Абхазія і Північна Осетія, Азербайджан, Нагорне Карабах і, звісно ж, український Крим та Донбас. Перетерши найближчих сусідів на стружку, Росія створила на своїх південно-західних кордонах щось на кшталт буферної зони, економічної та військової. Тепер, на думку Москви, США та Європа довго сюди не сунуться. До тактики гібридної війни Путін може вдатися і в Центральній Азії. Це, передусім, стосується Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. У нас це будуть оці от солодкі перчики. Шинкуючи Центральну Азію, путінські стратеги сподіваються послабити вплив на регіон Китаю та Ірану. Для цього росіяни можуть, як і на Донбасі, вдертися нібито для захисту російськомовного населення або підбурювати радикальних ісламістів. А в ідеалі ще й спровокувати китайців втрутитись і таким чином посварити їх з Америкою. Тоді позиції обох країн послабляться. Ну, з Китаєм розібралися. А що Росія збирається робити з Євросоюзом, оцим от солодким помідором, і НАТО, оцим міцним огірком? Ну, до них Росія застосовує ті ж принципи, що і давні римляни – поділяй і володарюй. А це означає, що вони теж мають піти під ніж. Пропаганда, продажні єврочиновники, біженці та емігранти, націоналісти та сепаратисти, євроскептики. Росія використовує всі можливості, аби розвалити ЄС із середини. Не випадково нещодавно саме в Москві проходив світовий форум сепаратистів різного штибу, а ще раніше – неонацистів у Петербурзі. Якщо розвалиться Євросоюз, Москва зможе диктувати Європі свої умови. Але перед тим має ще розвалитися блок НАТО. Тому паралельно Росія намагається натравити європейців на США. У першу чергу Німеччину та Францію. Тепер про росіян у Сирії, зокрема, та на Близькому Сході загалом, де переплились інтереси багатьох держав. Нехай це у нас будуть оці оливки. Їх Путін так само збирається пустити під ніж, адже справжні цілі Росії на Близькому Сході – це не боротьба з ісламізмом і навіть не встановлення миру у Сирії. А навпаки – велика війна. І заради цього Путін не шкодуватиме ні мільярди доларів, ні життя своїх солдатів та офіцерів. Чим більшою та жорстокішою буде війна, тим важче країна Близького Сходу буде продавати нафту. Значить, ціна на неї підскочить. Для Росії, яка живе виключно за рахунок продажу нафти та газу, це питання виживання. А відтак будь-які витрати окупляться. Саме тому Росія насичує регіон зброєю. Вона укладає військові союзи з Саудівською Аравією та Ізраїлем, ставить перед фактом США, продає ракетні комплекси Ірану, озброює терористів ІДІЛ і розв'язує військову операцію в Сирії. Отже, зберемо докупи всі складові салату «Холодна війна 2». Перше. Щоб послабити головних противників США, Європу та Китай, потрібно їх всіх між собою пересварити. А заодно подрібнити Євросоюз та НАТО. Друге. Створити навколо власних кордонів кільце із регіональних конфліктів. Третє. Створити світовий дефіцит нафти. Розпаливши велику війну на Близькому Сході.
Росія в такому разі знову триматиме півсвіту в страху, а нафтодолари потечуть рікою. Таким є план на найближчі 5 років. На більше у Кремля просто не вистачить ресурсів. Ну а що робити Україні у цій геополітичній грі? Перш за все, не дозволити США та Європі залишити нас напризволяще. Що для цього робити, теж зрозуміло. Передусім, не дозволити знову розпалити конфлікт на Донбасі, впроваджувати економічні реформи та боротися з корупцією. Тож зробимо все можливе, щоб не стати закускою на бенкеті у наддержав. Смачного!